Болоботки. Засновник роду Леонтій наскільки хитро кружляв кривавому вихорі руїни, що зумів заробляти тоді, коли гетьмани на чолі держави змінювалися зі швидкістю світла. Син Леонтія Павло Полуботок уже вважався одним з найбагатших людей Європи. В якийсь момент йому належало чи не 80% всієї землі Гетьманщини. Перед смертю гроші він відправив у лондонський банк. Там вони і зникли.